Украине введен карантин. На уровне Кабмина, Верховной Рады и Президента приняты достаточно жесткие меры относительно противодействия пандемии. И хотя заболевших в нашей стране не так много, но меры приняты руководством страны беспрецедентно. В Славутиче также введены определенные ограничения и новые правила жизни. Подробнее о них рассказывает первый зам городского председателя Шевченко. Звісно, що органи місцевого самоврядування також зобов'язані прийняти свої відповідні рішення на виконання цих нормативно-правових документів. І вчора було прийнято, видано розпорядження міського голови номер 60 про додаткові заходи, спрямовані на запобігання розповсюдженню в місті Славутич гострих респіраторних вірусних інфекцій, спричинених коронавірусом. Дане розпорядження, воно вводить заборону на відвідування освітніх установ, в тому числі дитячих дошкільних закладів, закладів позашкільної освіти, заборонено діяльність закладів спорту, культури, заборонено проведення розважальних заходів і роботу розважальних установ. Також даним розпорядженням суб'єктам господарюванням заборонено провадити господарську діяльність, яка передбачає відвідування населення, зокрема, це торгівельні мережі, крім підприємств, які реалізують продовольчі товари, аптеки, тобто які реалізують лікарські засоби, засоби гігієни і господарські товари. Також даним розпорядженням заборонено здійснення пасажирських перевезень автобусним пасажирським транспортом у режимі приміського, міжміського і міжобласного сполучення. Постановами Кабінету міністрів ви також знаєте, що з 18 березня припинено рух залізничного транспорту, зокрема перевезення пасажирів в приміському і міжміському сполученні. Це певні незручності, суттєві незручності для всіх нас, без виключення, але велике прохання віднестись і сприйняти це з розумінням, дотриматись спокою, не піддаватись панічним настроям. Магазини, які реалізують продуктові товари, вони будуть працювати в звичайному режимі, більш того, їм рекомендовано розглянути і змінити режим своєї роботи, можливо, продовжити цей режим роботи для того, щоб зменшити одночасне відвідування покупцями тих приміщень, де реалізуються товари. На період, я хотів би повідомити суб'єктам господарювання, що на, зокрема орендарів, які орендують об'єкти і приміщення комунальної власності, звернутися до орендодавців, балансоутримувачів із заявою в будь-який спосіб, письмово, за телефоном, електронною поштою про ненарахування орендної плати за період простою, коли вони не можуть провадити свою господарську діяльність. Також змінами до законодавства внесено зміни до Податкового кодексу, зокрема, про ненарахування плати за землю за період з 1 березня по 30 квітня. Тобто в цей період вони також будуть звільнені від сплати за землю. В цей період, звісно, що прохання максимально приділити уваги своїм рідним, близьким літнього віку і максимально допомогти сплатити рахунки через інтернет, доставити продукти харчування чи ліки. Центр надання адміністративних послуг в Славутичі продовжить свою роботу в режимі онлайн, в режимі консультування, у разі випадків термінових. Кожен випадок буде розглядатись в індивідуальному порядку. Буде надана консультація щодо дій і буде призначено час, коли працівники ЦНАПу зможуть надати послугу, ту чи іншу послугу, якщо вона термінова
Це можуть бути ситуації призначення державних допомог або ж видачі ID-картки. В кожному випадку працівники центру нададуть консультацію і зазначать, як саме буде надаватися послуга. Комунальні підприємства, підприємства критичної інфраструктури, вони продовжать роботу, причому надана рекомендація максимально зменшити роботу абонентських відділів на контакт, безпосередній контакт з клієнтами. Більше уваги буде придаватись консультуванню, роз'ясненню, як тим чи іншим шляхом може бути задоволена і або ж вирішена проблема, яка є у споживача послуг. Субсидії також не потрібно хвилюватися, оскільки на рівні держави було задекларовано, що на цей період також буде приділятися увага для того, щоб не виникало таких ситуацій, коли отримуючи субсидії на компенсацію житлово-комунальних послуг, буде її позбавлений через існування заборгованості. Такої заборгованості за період, останній період 2 місяці, не повинно бути за станом на травень місяць. Тобто така можливість врегулювати цю ситуацію буде також надано. Даним розпорядженням міського голови створено гарячу лінію, це 3.0.11, за яким буде прийнято дзвіночок і надано консультацію, як вирішувати те чи інше питання чи проблему, яка виникла у заявника. Це цілодобовий телефон, і він буде працювати для прийому таких звернень. І є роботі ЧАЕС. Станція продовжить свою роботу, однак з завтрашнього дня вона вводиться в стан простою у зв'язку з карантином. Залучатись буде лише персонал у разі критичної необхідності окремими наказами керівниками відповідних підрозділів. Також змінюється і рух електропотягів, які доставляють персонал на Чорнобильську атомну електростанцію. Вони будуть рухатись у режимі вихідного дня. Тобто дві електрички буде. Також хотів би звернути увагу суб'єктів господарювання, чия діяльність на певний період заборонена. А це підприємства сфери послугу, громадського харчування, ресторани, кафе, бари, кав'ярні, про те, що на карантинний період за порушення тих вимог, тих заборон, які встановлені, суттєво збільшена відповідальність, посилена шляхом внесення змін до відповідних кодексів, це, зокрема, до кодексу про адміністративні правопорушення, до кримінального кодексу. Ну, якщо говорити про адміністративні правопорушення, то збільшено відповідальність, а це накладення штрафу від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімум. Тобто це від 17 до 34 тисяч гривень. І тому я просив би дотримуватись цього режиму, і щоб не наражатись на таку досить суттєву відповідальність. Звісно, що максимально потрібно все ж таки залишатись вдома, максимально зменшити своє пересування територією містом, контролювати, де перебувають ваші діти. Вони повинні знаходитись в цей період вдома, оскільки організовано закладами освіти дистанційне навчання. І з великою відповідальністю саме до цього ставитись, дотримуватись особистої гігієни, тому що від нас, від кожного з нас залежить, наскільки ми зможемо уникнути тієї проблеми, яка сьогодні існує в нашій державі.